У шкільних таборах Кам'янського влітку планують оздоровити з 3 тисячі дітей до 12 років. Уже зараз йде підготовка до прийому дітей. Торік через карантинні обмеження табори при навчальних закладах не працювали. Цьогоріч, врахувавши всі епідеміологічні вимоги, планують запустити зо 30. Частина з них працюватиме в першу зміну, інша – у другу. Чим зацікавлюватимуть та як розважатимуть дітлахів, з'ясовувала наша знімальна група. У просторих кабінетах школи номер 5 Кам'янського вже розмістили ліжка, а ігрову кімнату забезпечили конструкторами та наборами для творчості. У пришкільному таборі хочуть оздоровити влітку 70 дітей. У навчальному закладі, розповідають, організовують такий відпочинок для учнів багато років поспіль. Готуються дивувати їх цікавими розвагами та насиченою культурно-пізнавальною програмою і цього року. Батьки довольні, діти відпочивають, мероприятия самые разнообразные, то есть отдых настоящий. Ми завжди робимо дуже насичену програму на нашу зміну. Це різні конкурси, і виставки, і майстер-класи, це різні походи, екскурсії, свята на території табору. Цьогоріч шкільні табори облаштовують з урахуванням карантинних обмежень, але, кажуть, у школі умови перебування будуть комфортними. Забезпечать дітей і триразовим харчуванням. Частину коштів за табір сплачуватимуть батьки. Це 30 гривень на день за дитину, а ось іншу 20 гривень виділять з міського бюджету. В цьому році ми намагаємося 30 таборів відкрити, організувати повноцінний відпочинок дітей. 30 таборів в першу зміну і 8 таборів в другу зміну. Перша зміна у нас буде тривати з 1 червня по 18 червня, а друга зміна з 22 червня по 9 липня. У профільному департаменті Кам'янської міськради кажуть, у шкільних таборах цьогоріч відпочиватимуть діти до 12 років. Загалом планують оздоровити понад 3 тисячі хлопців та дівчат. Раніше ми приймали в табори дітей до 7 класу, але зараз, враховуючи ті обмеження, що діти старшої школи повинні дотримуватись масочного режиму, то постає питання про те, що обов'язково діти початкової школи будуть задіяні і взагалі діти до 12 років. У школі номер 5 вже готові відчинити двері шкільного табору. У 2021-му він працюватиме тільки в першу зміну. Проте керівники запевняють, як і раніше, діти ходитимуть до парку, басейну та мандруватимуть. А отже, літній відпочинок залишить у них чимало приємних вражень. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».